20 років тривало будівництво Тараканівського форту. Наприкінці 19 століття форт-застава, що слугував зміцненню оборони кордону між Російською та Австро-Угорською імперіями, був зведений. Форт був оснащений, за останнім словом, тогочасної техніки. Тут збудували автономне водопостачання, каналізацію, світло та зв'язок. Однак на початку 20 століття Тараканівський форт поступово втратив своє стратегічне значення. Нині на території монументальної, але захаращеної споруди знімають кіно. Так, у відомому історичному українському фільмі «Поводир» є фрагменти, як свободолюбиві кобзарі переховуються від переслідувань радянського режиму. Саме ми вдома. А ще тут прогулюються туристи, котрих цікавить історія споруди та архітектура. Однак вони воліють мандрувати з екскурсоводами та упорядкованими стежками. Звісно, для цього треба реставрацію якусь зробити. Обновити трішки, щоб туристів більше приманювало це місце. Для того, щоб форт постав з руїн, вже зроблено кілька важливих кроків. Міноборони України нарешті дало згоду на його передачу у власність громади області. На стадії виготовлення технічна та грошова оцінка об'єкта, далі рішення за Кабміном. Для нас надзвичайно важливо, щоб форт був переданий з усією земельною ділянкою, яка на сьогоднішній день рахується за військовою частиною. Рахувалося. Це 64 гектара землі. Це дозволить... Під фортом 4 гектара землі, а взагалі навколо форту це ще 60 гектарів землі. Це дозволить відповідно нам зробити на перспективу і мати землю для інфраструктури. Ймовірно, форт стане частиною державного історико-культурного заповідника міста Дубно. Можна було, щоб хтось щось складав і будував про історію Першої світової. Тут сформують туристичні стежки та законсервують небезпечні місця. Має бути поняття, під яку історичну частину об'єкт буде в часі показувати свою реконструкцію. Або ми обираємо період 19 століття, період війни Австро-Угорщини, чи вибираємо період Російської імперії, чи вибираємо період Другої світової війни, оскільки також тут розміщувалися війська. На облаштування історичної перлини краю чиновники планують залучати кошти місцевого, обласного та державного бюджетів. Раді будуть і участі меценатів. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».